Є карти, які показують те, чого офіційна історія воліє не показувати. 17 століття. Європейські картографи, найкращі майстри свого часу, малюють карту величезної держави, що розкинулась між Карпатами і Доном. Вони називають цю землю Україна. Малюють її кордони, підписують міста, показують ріки і степи. А потім, поступово, ця карта починає змінюватись. Кордони стають меншими, назва – рідшою. І через кілька століть карти, що колись показували велику самостійну землю, майже зникають з наукового обігу. Хто наказав переписати географію? Кому заважали справжні межі землі ваших пращурів? Сьогодні вночі ми дістаємо ці забуті карти з архівів пам'яті і дивимось на них так, як дивились на них картографи королів Франції і Німеччини. Тверезо, точно, без спотворень. Вітаю вас у нашому нічному просторі «Шепіт давнини». Вмостіться зручніше, дихайте рівно, відпустіть напругу дня. Золотосяйна пам'ять пращурів розгортається перед нами, як старовинна карта. Гійом Левасер де Боплан, французький військовий інженер і картограф, що провів на наших землях майже 20 років у першій половині 17 століття. Він приїхав сюди на службу, будував фортеці, вимірював відстані, досліджував ріки і ліси і степи з тією ретельністю, яку вимагала його професія. І він створив карту, що назвав просто і чітко «Україна». Не провінція, не окраїна чужої держави, окрема земля з власним іменем, яке він почув від людей, що тут жили. Боплан не мав жодної причини прикрашати цю землю. Він був чужинцем, найманим фахівцем, людиною, що дивилась на територію очима інженера, якому потрібна точність, а не політична вигода. І саме тому його карта настільки цінна. Вона показує Україну такою, якою її бачив неупереджений європейський спостерігач. На карті Боплана чіткі межі. Ріки позначені з високою точністю. Міста і містечка підписані. Степові простори показані як заселена і освоєна територія, а не як пуста дичина. Боплан супроводжував свою карту описом, який назвав «Описом України». У цьому тексті він писав про народ, що живе тут, про козаків, про їхній спосіб життя, їхню військову організацію, їхню незалежність від сусідніх держав у розумінні власного укладу життя. Ця карта не єдина. Боплан створював кілька варіантів протягом років, кожен уточнений, кожен детальніший за попередній. І ці карти розповсюджувались по Європі. Вони друкувались у атласах, вивчались географами, ставили основою для розуміння того, що знаходиться на схід від Польщі і на захід від Московії, окрема земля зі своєю назвою і своїм народом. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, котра година зараз у вашому краї? Напишіть у коментарях. Мені важливо знати, де саме зараз лунає ця розповідь. Важливо зрозуміти контекст. У 17 столітті європейська картографія переживала розквіт. Голландські і французькі майстри створювали атласи, що ставали еталонами точності на десятиліття. І в цих атласах Україна була незабутим кутом світу. Вона була відомою землею з власним іменем, яке вимовляли при європейських дворах. Карта Боплана лягла в основу багатьох подальших європейських карт цього регіону. Коли інші картографи малювали Східну Європу, вони зверталися саме до його роботи як до найбільш точного і надійного джерела. Це означає, освічена Європа 17 століття знала, що існує земля Україна, знала її межі, знала, що там живе народ зі своєю ідентичністю.
Це знання не було маргінальним, воно було частиною загальноєвропейського географічного розуміння світу свого часу. І саме тому те, що сталося пізніше з цим знанням, заслуговує на окрему і чесну розмову. П'єр Дюваль – людина, що займала одну з найпрестижніших географічних посад свого часу – королівський географ Франції. Це не була почесна, але формальна посада. Королівський географ готував карти для двору, для дипломатів, для тих, хто ухвалював рішення про війну і мир і союзи. Точність карт Дюваля мала практичне значення на найвищому державному рівні. І Дюваль, так само як Боплан до нього, позначав на своїх картах Україну як окрему географічну і політичну реальність. Він використовував матеріали Боплана і доповнював їх власними дослідженнями і повідомленнями, що надходили через дипломатичні канали. Для французького двору XVII століття Україна не була абстракцією. Вона була землею, з якою вели дипломатичні контакти, про яку доповідали посли, яку зображували на картах, що лежали на столах міністрів. Чому це важливо? Тому що це спростовує міф про те, що Україна – це нібито штучне пізніше утворення без глибокого історичного коріння як окрема географічна одиниця. Карти королівського географа Франції – це не пропаганда, це офіційний державний документ найвищого рівня довіри свого часу, створений людиною, чия репутація і кар'єра залежали від точності, а не від симпатій. І цей документ каже нам, у середині XVII століття Україна існувала у свідомості найосвіченіших людей Європи як окрема земля з власним іменем, з власними обрисами на карті. Нескінченні степи волі. Так можна описати те, що бачили ці картографи, коли наносили на пергамент контури наших земель. Простір, що не вписувався в жодну сусідню імперію. Простір зі своєю логікою і своїм народом. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, щоб разом з нами повертати ці забуті карти з архівів історії. А тепер факт, який по-справжньому приголомшує. Йоганн Баптист Гоман, один з найвідоміших німецьких картографів кінця XVII і початку XVIII століття, засновник картографічної майстерні в Нюрнберзі, яка стала однією з провідних в усій Європі. Атласи Гомана користувались величезною популярністю, їх купували бібліотеки, університети, приватні колекціонери по всьому континенту. І на картах Гомана є назва, яка сьогодні здається майже неймовірною для тих, хто звик до спрощеної картини світу, яку нам показували. Терра Козакорум – земля козаків. Не провінція якоїсь імперії, не спірна прикордонна територія, окрема земля з власною назвою, що прямо вказує на народ, який тут живе і управляє власним життям. Уявіть це, німецький картограф, людина, не пов'язана з жодними політичними інтересами наших земель, наносить на карту цілого континенту окрему територію під назвою «Земля козаків». Це означає, що для тогочасної німецької науки і освіченого суспільства існування такої окремої землі було очевидним і незаперечним фактом, настільки очевидним, що його наносили на карти для широкого продажу без жодних застережень чи пояснень. Карти Гомана розповсюджувались десятиліттями, перевидавались, копіювались іншими картографами. Це не одинокий випадок якоїсь помилки чи фантазії одного географа. Це стійка картографічна традиція, яка існувала протягом покоління європейських картографів і сприймалась як норма, а не як виняток.
Терра Косакорум на картах європейських атласів – це один з найпотужніших доказів того, що справжні межі землі ваших пращурів були відомі і визнані задовго до того, як почалась систематична робота з їхнього стирання. Отже, карти існували. Назва Україна і назва Земля козаків були відомі освіченій Європі. Кордони наносились чітко і без сумнівів. Що ж сталося далі? Чому ці карти поступово почали зникати з широкого обігу? Чому назва, що колись друкувалась у найпрестижніших атласах континенту, стала рідкістю? Відповідь пов'язана з політичними процесами, що розгортались протягом наступних століть. Із поступовим розширенням і посиленням сусідніх імперій, які мали прямий інтерес у тому, щоб території й народи, що потрапляли під їхній контроль, виглядали як невіддільна історична частина цих імперій, а не як окремі землі з власною історією і власними кордонами. Карта – це не просто зображення. Карта – це твердження. Твердження про те, хто тут живе і кому ця земля належить за правом історії і культури. Коли карта показує «Терра Косакорум» або «Україна з власними межами», вона мовчазно стверджує, що це не частина сусідньої держави, а окрема земля. І це твердження з часом стало незручним для тих, хто прагнув розширювати свій контроль на ці території і водночас стверджувати, що це відбувається природно і історично обґрунтовано. Простіше було переписати карти, показати менші межі, прибрати самостійну назву, зробити землю частиною більшого цілого на папері, так само, як прагнули зробити це і в реальності. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, чи бачили ви коли-небудь старовинні карти з написом «Україна» чи «Терра Косакорум»? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво почути ваш досвід. Але повне знищення не сталося, не могло статись. Оригінальні карти Боплана, Дюваля, Гоманна зберігаються у бібліотеках і архівах по всій Європі, у Парижі, у Нюрнберзі, у Відні, у Львові і Києві. Вони не були спалені, вони не були фізично знищені, вони просто перестали бути в центрі уваги, перестали перевидаватись масово, перестали потрапляти до шкільних підручників і популярних видань. Картографічні таємниці вічності не в тому, що ці карти таємні у сенсі якоїсь змови, а в тому, що вони чекають, терпляче, у архівних сховищах, поки хтось знову захоче на них подивитись. І коли дослідники, українські й закордонні, почали систематично повертатись до цих джерел у ХХ і ХХІ століттях, картина стала ясною, незаперечною, задокументованою найкращими картографами свого часу. Це не переписування історії у зворотньому напрямку. Це повернення до першоджерел, які завжди існували, але про які замовчували. Кожна карта Боплана, яка зберігається сьогодні у Національній бібліотеці Франції, кожен атлас Гоманна, що можна знайти у великих європейських колекціях, кожен документ, підписаний П'єром Дювалем – все це реальні фізичні артефакти, не інтерпретації, не пізніші реконструкції, оригінальні документи, створені в момент, коли ці картографи бачили нашу землю і фіксували те, що бачили, з професійною чесністю людей, чия робота залежала від точності. Ці документи говорять самі за себе, і те, що вони говорять, не залишає простору для двозначності. Але щоб зрозуміти повну картину, потрібно перейти від західноєвропейських картографів XVII століття до українського вченого початку ХХ – Степан Рудницький.
людина, яку справедливо називають фундатором української наукової географії. Рудницький здобув європейську освіту, навчався у провідних наукових центрах свого часу і застосував найсучасніші на той момент наукові методи до вивчення власної землі. Він не покладався на емоції чи бажання, він працював з даними, з етнографічними картами, з мовними межами, з культурними ознаками, що дозволяли точно визначити, де живе один народ, а де починається інший. І його висновок був чітким і науково обґрунтованим. Етнічні українські землі простягались значно далі, ніж це визнавалось політичними кордонами його часу. Рудницький визначав ці межі від Сяну на заході до Дону на сході. Величезний простір, що включав не лише територію тодішньої України, а й значні прикордонні регіони, де компактно жило українське населення зі своєю мовою, культурою, піснями, звичаями. Він створював карти, що показували не політичні кордони, нав'язані зовні, а реальне етнічне розселення народу. Карти засновані на переписах населення, на діалектологічних дослідженнях, на антропологічних даних. Це була наукова робота найвищого академічного рівня. Рудницький захищав свої висновки перед міжнародною науковою спільнотою, і його методологія відповідала найкращим стандартам географічної науки свого часу. І його карти – це продовження тієї самої лінії правди, яку раніше зафіксували Боплан і Гоман. Лінії, що показує, межі народу ваших пращурів завжди були більшими і чіткішими, ніж це готові були визнати ті, хто прагнув контролювати ці землі. Спробуймо відчути масштаб, про який говорив Рудницький. Сян – річка, що сьогодні протікає переважно територією Польщі поблизу українського кордону. Дон – велика ріка, що впадає в Азовське море далеко на схід від сучасних кордонів України. Між цими двома річками величезний простір. Простір, що включає не лише центральні українські землі, а й регіони, що сьогодні перебувають за межами держави або є її найвіддаленішими окраїнами. Рудницький не вигадував ці межі з патріотичних міркувань. Він фіксував те, що показували наукові дані його часу, де жили люди, що розмовляли українською мовою, дотримувались українських звичаїв, вважали себе частиною українського народу. Цей простір – нескінченні степи волі, про які ми вже згадували. Земля, що завжди була більшою і багатшою на людей і культуру, ніж дозволяли визнавати політичні обставини. Коли ми дивимося на карту Рудницького поруч з картою Боплана і атласом Гоманна, виникає послідовна картина, що тягнеться через століття. Різні автори, різні епохи, різні методи дослідження, але один і той самий висновок. Тут, на цих просторах між Карпатами і Доном, жив і живе окремий народ зі своєю землею, своєю мовою, своєю історичною тяглістю. Це не політична декларація, це задокументований науковий факт, що підтверджується незалежними джерелами протягом 300 років. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, чи чули ви раніше про роботи Степана Рудницького? Напишіть у коментарях. Ця постать заслуговує на набагато більшу відомість. Хтось може запитати, навіщо сьогодні згадувати карти 300-літньої давнини? Яке це має значення зараз? Відповідь глибша, ніж просто історична цікавість. Коли народ знає, що його земля і його ідентичність визнавались найкращими незалежними спостерігачами інших країн і інших епох, це дає щось важливе – внутрішню опору. Розуміння, що твоя присутність на цій землі – не випадковість
і не пізніший винахід. Бо план не мав жодних причин перебільшувати значення України. Гоман не отримував жодної вигоди від того, щоб малювати «Терра Козакорум» замість чогось іншого. Дюваль виконував офіційне доручення французької корони з точністю, яка вимагалась на найвищому державному рівні. Ці люди фіксували те, що бачили, і те, що вони бачили, підтверджує глибину і давність того, що ми сьогодні називаємо Україною. Це знання не про образу чи звинувачення, це про відновлення точності, про повернення до першоджерел замість спрощених пізніших версій історії. Коли ви дивитесь на карту Боплана з написом «Україна», ви бачите не сучасну політичну карту. Ви бачите очима людини, що жила 400 років тому і фіксувала реальність, яку вона спостерігала безпосередньо. Це свідчення незалежне, європейське, задокументоване в архівах найпрестижніших бібліотек континенту. Поділіться цим відео з тими, кому важливо знати про такі задокументовані першоджерела нашої історії. Правда заслуговує на те, щоб про неї говорили голосно. Зупинімось на хвилину. Відкладімо дати і імена. І просто уявімо. Стара бібліотечна зала. Пізня ніч. На великому дубовому столі розгорнута карта. Пергамент трохи потемнілий від часу. Чорнило, що вицвіло, але залишається чітким. «Юкрейн». Написано витонченим шрифтом 17 століття. Лінії річок намальовані рукою людини, що особисто їх бачила і вимірювала. Позначки міст. Степові простори показані делікатно нанесеними штрихами. Уявіть, що ваша рука торкається краю цієї карти. Обережно, бо пергамент старий і крихкий. І ви відчуваєте, цей документ пам'ятає. Пам'ятає ту землю такою, якою вона була, коли французький інженер вперше побачив її і вирішив, що вона заслуговує на власне ім'я на карті. Золотосяйна пам'ять пращурів, вона живе і в цих старих картах. У кожній лінії, намальованій рукою чужинця, що не мав причин прикрашати те, що бачив. Ваші пращури жили на цій землі, коли Боплан вимірював її річки, коли Гоман друкував «Терра Козакорум» у своєму Нюрнберзькому атласі, коли Рудницький через 2,5 століття підтвердив науковими методами те саме, що інтуїтивно фіксували ранні картографи. Земля пам'ятає, карти пам'ятають, а тепер і ви пам'ятаєте. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані, щоб дізнаватись більше таких задокументованих історій про справжні межі нашої землі. Наближаємось до завершення нашої сьогоднішньої розповіді. Ми побачили карту Боплана, де вперше з такою точністю була зафіксована земля під назвою Україна. Ми побачили атлас Гоманна, де ця земля мала горде ім'я Терра Козакорум. Ми дізнались про роботу королівського географа Дюваля, що визнавав цю землю на найвищому дипломатичному рівні Франції. І ми познайомились з науковою працею Степана Рудницького, що підтвердив реальні межі народу від Сяну до Дону. Але справжні кордони – це не лише лінії на пергаменті чи на сучасній карті. Справжні кордони проходять через серце кожного, хто відчуває зв'язок з цією землею, через генетичну пам'ять, що зберігається у крові, незалежно від того, що показують політичні карти певної епохи.
Кордон вашого серця, він не може бути переписаний жодним указом і жодною новою редакцією атласу. Він там, де ви відчуваєте – це моя земля. Це мова моїх пращурів. Це історія, яку намагались стерти, але не змогли стерти повністю, бо правда завжди залишає слід десь у архівах, у бібліотеках, у пам'яті. Ці старі карти – доказ. Не єдиний і не останній, але потужний і незаперечний доказ того, що земля ваших пращурів мала свої справжні межі, які бачили і визнавали найкращі спостерігачі свого часу з інших країн. Нескінченні степи волі, вони існували на пергаменті французького інженера і на гравюрі німецького картографа задовго до того, як хтось спробував їх зменшити на політичній карті. І це знання дає спокій, дає справедливість, що нарешті повертається через прочитання забутих архівів. Поставте вподобайку, якщо ця розповідь про заборонені карти торкнулась вашого серця. Це допомагає нашому голосу звучати далі і показувати більше таких задокументованих істин. Засинаючи сьогодні, уявіть ще раз ту стару карту на дубовому столі, лінію, що обводить землю, названу Україна. І знайте, ця лінія була намальована рукою чесної людини, що бачила правду і зафіксувала її для нащадків, для вас. Ваші справжні кордони записані не лише в архівах Парижа і Нюрнберга. Вони записані у вас, у вашій крові, у вашому відчутті цієї землі як рідної. Дякую, що були тут цієї ночі. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і свою землю. Слава Україні!